На Заході кажуть, що існує два види чаю. Це чорний і зелений. В Китаї ж, наприклад, є 6 груп. Це зелений, білий, жовтий, улуни, червоні і пуери. Зелений чай найменш окислений, тому в його смаку і ароматі відчувається свіжість ароматної зелені. Це робить його ідеальною базою для фантазійних поєднань. Наприклад, в цьому холодному чаї Fuse Tea зустрілися смаки манго, заспокійливої ромашки та натурального зеленого чаю. Зелений чай надає Fuse Tea легкої терпкуватості, що підкреслює теплий яскравий смак манго. Ромашка спокійно збалансована, що надає смаку більш трав'яних акцентів. Я рекомендую зелений чай Fuse Tea зі смаком манго та ромашки для тих, хто шукає нових вражень та готовий до надзвичайних поєднань.